Сьогодні середа, 9 грудня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина». У випуску. 4 грудня в залі засідань міськради відбулась перша сесія 8-го скликання Миронівської міської ради. Вчора наша знімальна група завітала в Миронівський інститут пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, де ми зустрілися з директором інституту Олександром Демидовим. До Дня української хустки в Миронівській базовій бібліотеці був проведений флешмоб «У нашім роді, в нашім народі доля і хустка тернові завжди». І на закінчення прогноз погоди на 10-13 грудня від аерометеостанції Миронівка. Про це більш детально далі у випуску. Розпочне вісник інформація про оперативну ситуацію в області в зв'язку з епідемією коронавірусу COVID-19, яка прозвучала сьогодні на онлайн-брифінгу за участю заступника директора Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації Олександра Світлого. Всім доброго дня! Розпочинаємо щотижневий брифінг щодо протидії поширенню коронавірусу на Київщині, стану справ в лікарнях та навчальних закладах на 9 грудня. На сьогодні в Київській області маємо 26 перепрофільованих закладів охорони здоров'я для госпіталізації хворих із COVID-19. Вони містять 2665 ліжок, вони завантажені на 41%. На кисневій підтримці наразі 1015 пацієнтів. Мережу кисневого забезпечення продовжуємо розширювати. Для досягнення 80% забезпечення лікарень киснем до 15 грудня плануємо здійснити поставку 260 кисневих концентраторів, кожен з яких на 2 виводи. Завершити роботи з централізованого забезпечення киснем, це ще 188 виводів, з яких 16 у Василькові, 58 в Кагарлику, 70 в Ракітному, 44 в Переяславі. До 25 грудня цього року плануємо забезпечити киснем 95% ліжок, які призначені для лікування хворих на COVID-19. І проінформую про статистику захворювань на коронавірус на Київщині за минулу добу. Зафіксували 945 нових випадків коронавірусної хвороби. Летальних випадків 15, одужали за добу 882 особи, протестували 1756 пацієнтів на добу. Всього протестовано в області 225900 пацієнтів. В умовах карантину продовжують працювати навчальні заклади. У порівнянні з минулим тижнем зменшилась кількість закладів, що навчаються дистанційно. Станом на 8 грудня на дистанційному навчанні у закладах освіти міста Біла Церква учні початкових класів продовжують навчатись очно. Учні 5-11 класів навчаються дистанційно. Через випадки захворювання на ковід на дистанційне навчання переведено окремі класи у 96 закладах освіти. Це 308 класів, яких навчають понад 7,5 тисяч учнів. Найбільше класів перебуває на дистанційному навчанні у Києво-Святошинському, Вишгородському, Макарівському, Кагарлицькому районах, містах Ірпінь та Бровари. На початку цього тижня надійшли повідомлення про підтвердження захворювання на ковід у 44 учнів та 42 вчителів. Всього на лікуванні перебуває 397 учнів та 581 вчитель. Крім того, на карантин закрито 15 закладів дошкільної освіти у Кагарлицькому, Києво-Святошинському, Ракетнянському, Ставищенському, Яготинському районах, Студенеківській ОТГ, містах Васильків та Бориспіль. З 22 закладів професійної освіти Київської області у 13 освітній процес триває за змішаною формою навчання. 8 закладів працюють у звичайному режимі. Один заклад – це Єгатинський центр професійно-технічної освіти. Процес навчання продовжується дистанційно. Серед учнів закладів професійної освіти кількість хворих на ковід – 16 осіб, серед працівників – 31 особа. З 11 закладів фахової передвищої освіти у 3 освітній процес продовжується очно. Дистанційно навчаються студенти 4 закладів, ще 4 за змішаною формою навчання.
Серед студентів, хворих на ковід, 8 осіб, серед працівників – 3 особи. Обласна влада закликає всіх мешканців Київської області жорстко дотримуватись протиепідемічних правил та не наражати на небезпеку себе та оточуючих. На сьогодні у мене все. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до зустрічі. Минулої п'ятниці, 4 грудня, в залі засідань міськради відбулась перша сесія 8-го скликання Миронівської міської ради, яка складалась з 2 пленарних засідань. До порядку денного 1-го пленарного засідання було включено питання про підсумки виборів депутатів Миронівської міської ради Обухівського району Київської області 8-го скликання, початок їх повноважень. Про початок повноважень Миронівського міського голови Савенка Віталія Миколаєва. Доповідач – Лариса Резніченко, заступник голови Миронівської міської територіальної виборчої комісії. Відповідно до пункту 3 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, перша сесія Миронівської міської ради скликається територіальною виборчою комісією. На нашому засіданні присутні жителі Миронівської територіальної громади та представник відділу поліції Фьодоров Олексій. Відповідно до статті 197 Виборчого кодексу України, загальний склад Миронівської міської ради складає 26 депутатів, які за результатами виборів, що відбулися 25 жовтня 2020 року, були обрані і зареєстровані Миронівською міською територіальною виборчою комісією Обухівського району Київської області. З 26 зареєстрованих депутатів присутні на засіданні 25. По поважним причинам запізнюється один. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо на її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального скликання Ради. Тому оголошую першу сесію Миронівської міської ради Обухівського району Київської області 8-го скликання відкритою. Лунає державний гімн України, який по-особливому підкреслює урочистість і значимість даної події. Далі про підсумки голосування на місцевих виборах, які відбулися 25 жовтня 2020 року. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, дозвольте проінформувати вас про підсумки виборів депутатів Миронівської міської ради 8-го скликання і міського голови. Протокол Миронівської міської територіальної виборчої комісії Обухівського району Київської області про результати виборів депутатів Миронівської міської ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях – 28 477. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – 10 714. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають рахуванню, виявлених на виборчих дільницях – 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 10 712. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 778. Загальна кількість голосів виборців, які підтримали всі територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від усіх місцевих організацій політичних партій в усіх територіальних виборчих округах у межах єдиного багатомандатного виборчого округу – 9934. І відсоток сумарної кількості голосів виборців, які підтримали всі територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від кожної місцевої організації політичної партії в усіх територіальних виборчих округах у межах єдиного багатомандатного виборчого округу у відношенні до загальної кількості голосів виборців, які підтримали всі територіальні виборчі списки кандидатів у депутати від усіх місцевих організацій політичних партій в усіх територіальних виборчих округах у межах єдиного багатомандатного виборчого округу. Київська обласна організація політичної партії «Наш край» – 3,8%. Київська обласна територіальна організація політичної партії «Голос» – 3,86%. Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя» – 9,58%. Київська обласна організація політичної партії «Удар» – 0,84%. Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 39,21%. Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка – 5,88%. Київська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,39%. Київська обласна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» –
1,64. Київська обласна організація політичної партії «Сила і честь» – 3,05. Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу» – 15,90. Київська обласна організація політичної партії «За майбутнє» – 3,12. Політична партія «Рідне місто» – 2,45. Київська регіональна організація політичної партії «Перемога Пальчевського» – 1,46. Київська обласна організація політичної партії «Громадський рух Миколи Томенка. Рідна країна» – 1,47. Протокол Миронівської міської територіальної виборчої комісії Обухівського району Київської області про результати голосування з виборів міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях – 28477. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – 10716. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, виявлених на виборчих дільницях – 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 10716. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 287. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Половець Олександр Анатолійович – 841 голос. Савенко Віталій Миколайович – 7944. Усик Валентина Сергіївна – 1644. Найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав кандидат на посаду міського голови Савенко Віталій Миколайович – 7944 голоса. Це 76,17%. Відповідно до постанови за номером 101 від 5 листопада 2020 року про визнання обраними депутатами Миронівської міської ради Обухівського району Київської області, постанов 113 від 20 листопада 2020 року, 116 від 27 листопада 2020 року, 117 від 1 грудня 2020 року про реєстрацію депутатів Миронівської міської ради Обухівського району Київської області, Миронівською міською територіальною виборчою комісією Обухівського району Київської області визнано обраними та зареєстрованими наступних депутатів Миронівської міської ради. Називаю прізвище та назву місцевої організації політичної партії, від якої обраний депутат. Антоненко Тетяна Васильівна, Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка. Бажан Олексій Володимирович, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Галка Лілія Вікторівна, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Герман Іван Михайлович, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Гласко Лариса Миколаївна, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Калина Микола Арсеєвич, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Коваленко Ігор Анатолійович, Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка. Луценко Наталія Миколаївна, Київська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Мигитка Віктор Федорович, Київська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Одинокий Олександр Михайлович, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Околоп Наталія Васильівна, Київська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка. Осипчук Наталія Федорівна, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Опанасенко Ольга Петрівна, Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Петченко Ігор Васильович, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Петренко Дмитро Васильович, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Прип'яло Андрій Васильович, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Пушенко Надія Васильівна, Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Руденко Сергій Васильович, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Скида Андрій Григорович, Київська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Старінець Віталій Володимирович, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Сторчеус Альбіна Михайлівна, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Ходатенко Наталія Миколаївна, Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Чередник Сергій Анатолійович,
Київська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність». Шепітко Василь Васильович, Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Шпиль Віктор Васильович, Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Шпиль Віталій Вікторович, Київська обласна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Отже, згідно з пунктом 4 статті 45 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Миронівська міська рада є повноважною. Хто за те, щоб визнати початок повноважень депутатів Миронівської міської ради Обухівського району Київської області 8-го скликання, прошу проголосувати. Відповідно до постанови 112 від 20 листопада 2020 року про реєстрацію Миронівського міського голови Обухівського району Київської області Миронівським міським головою зареєстровано Савенка Віталія Миколаєвича. Хто за те, щоб визнати початок повноважень Миронівського міського голови Савенка Віталія Миколаєвича, прошу проголосувати. Відповідно до статті 12 Закону України про орган місцевого самоврядування, міського голову Савенка Віталія Миколаєвича запросили скласти присягу посадової особи місцевого самоврядування. Я, Савенко Віталій Миколаєвич, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та закону України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи, закони і інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. 4.12.2020 року, підпис Савенко. Дякую. Віталію Миколаєвичу вручили посвідчення міського голови. Запрошую старшого за віком депутата Шпиля Віктора Васильовича зачитати присягу депутатів Миронівської міської територіальної громади. Після зачитання присяги прошу депутатів підписати текст присяги і отримати посвідчення депутатів Миронівської міської ради. Присяга депутата Миронівської міської ради 8-го скликання. Набуваючи повноважень депутатів Миронівської міської ради, зобов'язуємося усіма своїми діями дбати про благо Миронівської територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаємо додержуватися Конституції України, законів України, статуту Миронівської територіальної громади, виконувати свої обов'язки чесно і сумлінно в інтересах міської територіальної громади. Заступник голови Миронівської міської територіальної виборчої комісії Лариса Резніченко запросила всіх новообраних депутатів підписати текст присяги і отримати посвідчення депутатів Миронівської міської ради. Відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з моменту визнання повноважень депутатів ради нового скликання та новообраного міського голови, відповідно до статті 42 цього закону, головує на пленарних засіданнях ради сесії новообраний міський голова. Отже, запрошую Віталія Миколаєвича продовжити пленарне засідання і дозвольте мені від імені територіальної виборчої комісії привітати всіх депутатів Миронівської міської ради нового 8-го скликання і міського голову з обранням на високі посади і побажати ефективної роботи в інтересах Миронівської міської територіальної громади. Друге пленарне засідання першої сесії 8-го скликання Миронівської міської ради пройшло під головуванням міського голови Віталія Савенка. На цій сесії було утворено лічильну комісію та секретаріат для виборів секретаря ради та затверджено форму бюлетня для таємного голосування. Шляхом таємного голосування депутатів було обрано секретаря Миронівської міської ради Скидана Андрія Григоровича. Також було затверджено на посаді першого заступника міського голови Миронівської міської ради Шпиля Олександра Вікторовича, на посаді заступника міського голови Миронівської міської ради Паришкуру Світлану Анатоліївну. Затверджено склад виконавчого комітету Миронівської міської ради та керуючу справами виконкому в особі Манжелі Юлії Васильівни. Затверджено і старост сіл громади. На сесії було розглянуто ще ряд нагальних питань. В
Вчора наша знімальна група завітала в Миронівський інститут пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, де ми зустрілися з директором інституту, професором, доктором сільськогосподарських наук, заслуженим працівником сільського господарства Олександром Демидовим. Олександре Анатолійовичу, зустрічаємося з вами буквально вже в переддень, можна сказати, нового року, тому ці грудневі дні, вони злетять дуже швидко. Рік був неоднозначним у всіх відношеннях. І от яким він був для науковців Миронівського інституту пшениці? Чим він став особливим таким? Ви дійсно правильно сказали, що рік був неоднозначний, рік був важкий, не дивлячись на те, що він високосний. Але для науковців, для аграрів він тим паче був важким, тому що несприятливі погодні умови були в цьому році. Карантин. А що таке означає карантин? Ми не проводили тих заходів, які раніше проводили, на жаль. Раніше ми проводили День поля, це, я вважаю, основне маркетингове. Але в цьому році приїздили до нас фермери, аграрії, партіями і так далі, ми приймали. В індивідуальному такому порядку, можна сказати. Ми зробили День відкритих дверей на протязі місяця, для того, щоб познайомити з новими сортами. Ті сорти, які будуть передані на сортове випробування. Якщо заговорити про сорти, то я хотів би наголосити. Сьогодні 130 сортів Миронівської селекції знаходяться в державному реєстрі. В цьому році занесено в реєстр 12 сортів і близько 20 сортів знаходяться на сортове випробування. Якщо брати в цілому практичну роботу, то ми реалізували все на в цьому році. Ми розширили круг компаній, з ким ми співпрацюємо. От в цьому році у нас велику кількість насіння забрала компанія «Епіцентр». Що таке «Епіцентр»? У них 170 тисяч орної землі. Ви уявляєте, для нас це, звичайно, великі масштаби. Ми далі продовжуємо співпрацювати з «Ірідоном», із миронівськими хлібопродуктами, із «Степовою», з невеликими фірмами. Тому що ми говоримо не кількість сортів реєстрі, а кількість гектарів засіяння Миронівської селекції. Сьогодні я хотів би сказати, що більше 1,5 мільйона вже за ці роки засівається в Україні сортами Миронівської селекції. В той же час хотів би сказати по історії, в радянські часи 12 мільйонів гектарів засівалося миронівськими сортами, в тому числі 2 мільйона у Європі. І це великий-великий показник. Брати співпрацю з міжнародними організаціями, із Євросоюзом, то ми продовжуємо випробувати наші сорти в Угорщині, у Прибалтиці, в Молдові. Підписали договір про співпрацю з Казахстаном, тому що вони по сьогоднішній день висівають Миронівську 808. Також ми займаємося і науковою частиною. В цьому році вже набрали третій курс аспірантів. Вже нас більше 20 навчається студентів в аспірантурі у нашій Миронівській. Продовжила роботу спецрада, і в цьому році у нас було більше 10 захистів кандидатських дисертацій. Я думаю, вони подальше будуть продовжуватися. У нас сьогодні більше 15 кандидатів працює, біля 10 докторів. І моя мрія така, щоб коли запитати, скільки кандидатів докторів, щоб я сказав, у нас скільки то кандидатів, докторів, вже нема кому захищатися і так далі. Тому що у нас є дуже досвідчені селекціонери, науковці. Це Віра Вікторовна Кириленко і Ганна Борисівна Вологдіна і багато-багато інших. В той же час у нас багато молоді, яка захищається, за ким ми бачимо майбутнє. За останні 2 роки ми 4 квартири їм дали, тому що молодь – це наше майбутнє. Я говорив так, говорю і буду говорити. Як ми сьогодні відносимося до старшого покоління, точно так до нас колись будуть відноситися і ті, хто буде працювати після нас. Я сьогодні бачу велику перспективу в нашому інституті, тому що ми не тільки в Україні працюємо, але чому ми повинні завозити селекцію іноземну в Україну? У нас є науковий потенціал не тільки по озимій пшениці, там круп'яні культури, кукурудза, соняшник. Але саме більше засіватися вітчизняними сортами – це озимий клин. У нас десь біля 7 мільйонів озимої пшениці засівається. І будь-який аграрій знає, чим більше озимих, тим менше терміни посіву ярових. І тому перспектива є. І ми над цим працюємо. І я думаю, що
ті сорти, які ми виводимо, вони будуть покращені до тих умов, тому що клімат змінюється, посуха. Ви бачите, які зимові умови і так далі. В минулому році, на жаль, нас випав озимий ячмінь. Тому наші селекціонери над цим працюють, і я думаю, що ми будемо показувати нові-нові досягнення наших науковців і на наступний, на 2021 рік. Олександр Анатолійович, от ви сказали, що, по суті, наші сільгоспвиробники, вони нарешті знову повертаються до вітчизняних сортів, і в тому числі до наших миронівських селекційних сортів. А як у цьому році показали миронівські сорти на полях? От виробники як відгукувалися про них? Тому що дуже важкі умови були погодні. Ну, перше, я хотів би сказати, для прикладу, в Корсунь-Шевченківці був полігон МХП миронівського. Там було 40 сортів. Наших було декілька, два із цих миронівських сортів йшли в п'ятірку. От вам так, вже результат. Епіцентр висівав тільки іноземні сорти. В минулому році у нас взяв 4 сорти. В цьому році забрали все насіння, яке було по цим сортам. Тому що зарубіжні сорти селекція, вони хотіли взагалі із порядку виключити морозостійкость, зимостійкость. Вони не напрацюють іменно ці показники. Ці показники стільки в українській селекції. І тому вони бачать, що це майбутнє і так тощо. Ну і приклад, і ми сьогодні всі науковці, всі працівники з гордістю наводимо приклад, що берегиня сорт миронівської селекції в цьому році занесена до Книги рекордів України. Більше ніж 240 гектарів отримали 110 центнерів з гектара або 110 тонн. Це перший рекорд в агропромисловому комплексі України, перший показник взяли і сказали, що будуть подавати в Книгу рекордів Гіннеса і так далі. Але для нас те, що ми перші в Україні аграрі, перший такий показник, ми гордимося цим і думаємо, що це він не перший. Саме головне розпочати, а далі будемо продовжувати, тому що в нас небагато було насіння берегині в цьому році, але після того шквал дзвінків, делегацій і так далі, і так далі. А чому так? Тому що аграрії, коли беруть іноземну селекцію, вони туди роблять цю технологію, добрива, ЗЗР і так далі. Коли наші думають, та Бог з ним, воно якось буде. Приклад, ми з великим холдингом співпрацювали, дали їм два сорти, я не буду називати кого. І потім господар холдингу каже, ваші сорти показали менше, ніж ті. Ми подивилися, посіяли у зимі, постернив їх. Не в ті терміни, що необхідно, не обробили попередники, ну і так далі. Зовсім не дотрималися. А для того, щоб порівняти, необхідно в однакових умовах. Тим паче, от більше 30 полігонів на Україні, де ми показуємо свої сорти. І нам не стидно їздити туди, на Дніполя, представляти і так далі. Ну і основний показник, на жодного кілограма не залишилося. Якби більше було вирощено, вони б і ті б реалізувались би. Крім того, у нас на нашому полігоні до 100 сортів – це ячмень, пшениця, ярі, озимі, Носівської станції, ОВС, Третікали і так далі. Всі дивляться, всі порівнюють. Там видно візуально навіть, які це сорти, що вони дають. Низкорослі, високостеблеві і так далі, і так далі. От у нас світанок низкорослий, то в Угорщині виробник говорить, ми сьогодні вже готові їх у вас закупляти і так далі. Але для цього необхідно внести в реєстр OECD, і потім ми будемо теж експортувати на зовнішній ринок і так далі. Чудово. Ну, бачите, ви вже трошечки почали говорити про плани, так би мовити, над чим ще потрібно працювати. А от що ще сьогодні в ваших таких селекційних наукових планах для того, щоб все-таки справді підняти на той рівень, на якому був наш інститут пшениці? Тому що це, ну, такий виробник оцих ідей, які втілюються потім на полях і потім вже, кажуть, у кожного на столі, що це повинно бути оцінено і однозначно розвиватися. Ну, навіть два таких показника. Ми заключаємо науковий супровід із господарствами, які не входять в Академію аграрних наук. Ми виїжджаємо при посіві, при догляді, при збиранні. Тобто, вже аграрії говорять нам, купити насіння – це одне, але довести його до збирання – це зовсім інше. І для нас це теж позитив. Не будуть говорити, що вони у вас не такі, що то-то-то-то. Та для того, щоб ми для себе розуміли. Я вважаю, що ця співпраця – це один із тих факторів в майбутньому до більш широких стосунків, відносин і так далі. І друге, ми
відкрили відділ агротехнологій. Тобто, що ми там робимо? Завжди наука рекомендувала, і це правильно було, посіви озимих, там, посідеральних, попарам і так далі, так далі. Але сьогодні, на жаль, біля мільйона висівають озимої пшениці по соняшнику, по кукурудзі, по сої. І от ми вже третій рік поспіль висіваємо попередне кукурудза, соняшник, соя, сідерат. Іменно ті попередники, які сьогодні використовують наші агровиробники. І це дуже великий позитив, тому що ми розуміємо, що під це необхідно робити. І різні терміни посів, починаючи з 25 вересня і до 15 жовтня, через кожні 5 днів. Я вважаю, ці два показника – це майбутня співпраця з агровиробниками, і це майбутнє і наших селекціонерів, науковців. Крім того, коли ми проводимо методкомісію, тобто відбираємо сорти, які передаємо на сортове пробування. Ми запрошуємо агрономів, керівників агропідприємств, фермерів, і вони, ми їм даємо характеристику кожного сорту. І вони разом з нами визначаються, що необхідно передавати на сортове пробування, щоб вони хотіли там по інтенсивній технології чи по загальній технології, щоб вони бачили. І разом з ними ми теж займаємося перспективами нашого основного продукту виробництва. Основний продукт виробництва – це нові сорти. І сьогодні, якщо брати по ярій пшениці, ми одні з кращих на Україні, я цього не боюся сказати. І площі висіваються, звичайно, нашими сортами, одні з самих великих. Якщо брати по зимі пшениці, в мене мрія 2-2,5 мільйона гектарів. Над цим ми працюємо, тому що починаючи R2, яке ми реалізуємо, далі супереліта, еліта, ну і так далі, так далі. Тоже це наша перспектива. Ми і подальше будемо над цим працювати, тому що є прикладна наука, є різні напрямки, але у нас конкретно, ми видаємо конкретний продукт. А що це таке, ми всі розуміємо, хліб всьому голову. Це однозначно. Ну і ще дуже б хотілося дати запитання Олександра Анатолійовича вже безпосередньо вам. У вас, по суті, такий перший невеликий ювілей, 5 років на посаді директора Миронівського інституту пшениці. От як би ви оцінили свою роботу як керівника, що ви досягли як керівник на цій посаді? Перше, я оцінив би роботу нашого колективу. Якщо брати так, от ми збільшили реалізацію і вирощування насіння. На жодну кілограму не залишається, збільшили площі. Ми кожен рік додаємо 200-300 гектарів. Це показник, я вважаю, це основний показник по виробництву. Ми почали співпрацювати з більш широким колом виробників. Починаючи Донецька область, Луганська область, Дніпропетровська область, Центральна Україна. Тому що у нас наші сорти – це Західна Україна і Центральна Україна. В той же час у нас беруть і ці регіони. Агрофірма «Степова» Дніпропетровської області. Вона у цьому році більше 1000 тонн насіння реалізувала миронівську селекцію. Показник, звичайно, показник. Тобто я вважаю, що коли ми розпочали працювати, в нас на залишку ще було насіння попередніх років. Сьогодні його, на жаль, нема і недостатньо того, що ми вирощуємо. Ну, друге, звичайно, наука. Мені приємно, що за цей час у нас захистилося більше 10 кандидатів. І це показник, я вважаю, один із, тому що були члени вченої ради, навіть не кандидати, завідувачі лабораторіями, виконуючи обов'язки. Ну як може завідувач лабораторії озимої пшениці виконувати обов'язки? Він перспективний, він сьогодні в нас Гуменюк Олександр Володимирович, наша надія і так далі, і так далі. Наші доктора, я горжуся, Віра Вікторовна Кириленко захищалася, Світлана Олегівна Хоменко, Володимир Миколаївич Гудзенко, це вже наші, це рідні. Це ті, які будуть тут працювати, продовжувати традиції ще заведення Василем Миколаївичем ремеслом. Федоренко, Іра, Марина. Тоді колегана Дмитрівна, вчений секретар, більше 10 років, прийшла на іншу роботу. Іра Федоренко сьогодні вчений секретар. Саме молодий вчений секретар в системі нашої академії. Та я хотів би сказати, якщо брати сьогодні віковий показник серед наших інститутів, то ми одні сьогодні саме молодих. Це те, що вважаю, що це дуже-дуже добре, тому що перший-другий рік ми з усіма працювали, з тими, хто раніше. Але, на жаль, я не буду говорити за те, які були трудності і так далі, по фінансуванню. Не почулося іншому. Залишилися ті, хто конкретно тут працює, хто де показники і так далі.
І ми за ці роки вийшли на, от тоді ми заробляли на бюджетну гривню 40 копійок, у цьому році я буду, думаю, 4 гривні. Це майже 10 разів, це показник, це дуже великий показник і так далі. Сьогодні до нас дуже багато приїздить наших колег на спецради, навчатися в аспірантурі. Наші сьогодні науковці в спецрадах беруть участь в Херсоні, в Миколаєві, Дніпропетровську, Львівській області і так далі. Сьогодні ми почали відтворювати ту свою славу, яка була при Василі Миколаївичі ремеслу і так далі. База збережена, кадри є, перспектива є, але основне – це люди. Це люди, це наші науковці. От ми в минулому році, позаминулому, більше 12 країн світу відвідали. У Китаї декілька разів були. Це Угорщина, Чехословаччина, Болгарія. В Болгарії виступали наші на симпозіумі і так далі. На жаль, до цього останні там, 10 років ніхто нікуди не від'їздив і так далі. Скільки у нас було іноземних делегацій, скількома заключені договори із прибалтами, з угорцями, з турками, з батьма, з батьма. З того самого Китаю ми беремо їхній матеріал, в них високорослі, великий колос і так далі. Щось з ними ділимося. І це така теж співпраця, виходить. Співпраця, тому що ми повинні брати все краще, ми повинні навчатися. В Угорщині от був Гуменюк Олександр Володимирович, завідувач лабораторії, Вера Вікторовна Кириленко, доктор наук. Вони там навчилися і по-новому почали підходити до показників щодо занесення в реєстр. Тому що в ЄС зовсім інші там показники, терміни і так далі. Ми це вже знаємо, нам не потрібно тут навчатися і так далі. Тому я думаю, що основний показник – це показник роботи колективу. І колектив, я вважаю, це основа основ. А все інше разом ми, ну, для прикладу, от на День науки ми їздимо то в Уманський там парк, то ще кудись ми завжди відмічаємо. День працівника сільського господарства ми людям слав вдячності говоримо, концерти і так далі. Перед Новим роком ми завжди їздимо в театри і так далі у Києві. Весь колектив наш і ми говоримо так, працювати, значить працювати, відпочивати, значить відпочивати. Северин, Ніна Григорівна, ансамбль і так далі, ми вважаємо, що вони наші. І завжди їм допомагаємо, і вони нам допомагають. На День поля ми завжди запрошуємо керівників району, жителів району і так далі. І стараємося там показати не тільки те, над чим ми працюємо, але й народна творчість, наші колеги. Наші інститути виставляються там. Це, можна сказати, як сім'я така вже, розумієте? Це да, сім'я, однозначно. Це все. І якщо на перших кроках роботи думали, як зустріти, як провести, як проводити з ними наради, круглі столи і так далі, то сьогодні вже це для нас. Ми ж заскучали в цьому році, на жаль, по карантину, що не провели той самий День поля. Тому я вважаю, основний показник – це наш колектив. Ну і ще одне таке запитання, просто щоб, я то кажу, ми вже поставили крапку в нашій зустрічі. От ваші особистісні плани на майбутнє, на цей рік і далі? Мої особисті плани, щоб Миронівський інститут став ще кращим. І саме головне для мене особисто, щоб наші сорти висівалися за кордоном, щоб ми мали право їх туди реалізувати. Для мене це буде, ну, я думаю, вищий пілотаж. Крім цього, я хотів би, щоб наші науковці були обрані членами кореспондента Національної академії аграрних наук. Це великий показник. А в нас достойні такі є, я їх називав і так далі. Щоб теж академія з нами рахувалася, тому що члени кореспондента приймають участь у голосуванні, в роботі академії, президії і так далі, так далі. Коли вже буде декілька чоловік, я скажу, люди добрі, дякую, ми все зробили, що необхідно було зробити для нашого колективу. До Дня української хустки в Миронівській базовій бібліотеці був проведений флешмоб «У нашім роді, в нашім народі, доля і хустка тернові завжди». Захід підготував колектив бібліотеки за участю заступника міського голови Світлани Паришкури. Україна, її культура та звичаї завжди живуть у наших серцях. І якщо вишиванка – це наш генетичний код, то хустка – оберіг та символ життя і любові.
Щороку, 7 грудня, ми відзначаємо День української хустки. І саме цього дня дівчата на усіх континентах одягнуть на себе українську хустину. І це побачить увесь світ. Сьогодні піде мова саме про українську хустку. Улюбленим головним убором української жінки з давніх давен була квітчаста хустина. Немає таких жінок у світі, яким би вона була б не до лиця. Її носили раніше і носять в наш час дівчата, дівчатка і бабуся. Хустина завжди була символом прихильності, любові, вірності, кохання, прощання і скорботи. Впродовж століть хустка була на Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну мову. Цікаво, скільки років на території України користуються хустками? 1000 років тому, за часів Київської Русі, жінки носили хустки-покривки. 2000 років тому, коли на території України проживали скіфи, хустки широко використовувалися в побуті. 3000 років тому, коли на землях України селилися слов'янські племена, жінки зодягали хустки. І 5000 років тому у бронзову добу носили хустки. І 6000 років тому в мідно-кам'яну добу люди вперше навчилися виготовляти нитки і виготовляли першу хустку. Нею покривали від холоду. Немає в світі куточка, де б не знали нашої хустки платочка. Хустину робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Ще виготовляли із льняної, вовняної та шовкової тканини. Були й хустки завжди білого кольору. Це привертало увагу чужеземців, які мандрували Україною. Пізніше хустина стала барвистою. Орнамент на хустках розміщувався по 4 кутках і посередині. Довгими зимовими вечорами жінки й дівчата вишивали не лише рушники, а й хустки. Розшивали їх різнобарвними нитками, навіть золотом і сріблом. Коли використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Зрідка використовували чорний колір, але тільки разом із червоним. Потім для хустини придумали орнамент із рослин, квітів з листям, троянди, мальви, барвінок. Були зображені і птахи, півень, зозуля, голуб. Коли козак йшов на війну, кохана йому дарувала хустку китайку, червоного, іноді зеленого кольору. Вона ставала оберегом, щасливим амулетом козакові. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Зазвичай на Україні дівчата прикрашали голову вінком, стрічкою, а іноді хусткою. Але з-під хустки мала визирати коса. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнена хустками. Їх дбайливо оберігали, хизувалися перед гостями та сусідами. Коли до дівчини приходили свати, але парубок дівчині був не до вподоби, свою незгоду виходити заміж вона виявляла врученням гарбуза. А от коли парубок припав їй до душі, сватів вона перев'язувала рушниками, а нареченому дарувала хустину. На весіллі наречений з'являється з гарною хусткою за поясом. У церкві під час вінчання руки молодим пов'язують хусткою на знак міцної сім'ї. Вас з'єднав Бог на вік, на щастя, на долю, на довгий вік. За українською народною традицією буханець хліба загортали в хустку, ідучи працювати в поле, вирушаючи в далеку дорогу. Хустку носили як пам'ятку про батьківську хату. Хусткою перев'язували рани. На хустині зав'язують вузлики
на пам'ять. Діти дарують хустки матерям на знак великої любові і вдячності. Подаруй мені, мамо, хустину із червоним, як мак бережком. Запишаюся в ній, як дитина, як калина під білим сніжком. Та хустина мені нагадає, як і ти молодою була, і від років вона не линяє, тільки юність твою узяла. Посивіло волосся в матусі, і у зморшках вже стало чоло, а от хустка лишилася й досі, і на ній все цвіте, як було. Минають роки, десятиліття, виростають нові покоління, з'являється нова мода. Та ніколи не можуть зникнути народні традиції, обряди, які повсякчас знаходяться поруч з нами. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку і люті холоди їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. А від хурделець ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли, усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови й бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками і навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Десятого та 11 грудня очікується хмарно. Вдень 10 грудня та вночі 11 грудня дощ та мокрий сніг, місцями ожеледиться. В решту часу без опадів, на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви від 15 до 17 метрів за секунду. Температура повітря вночі та вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вночі 10 грудня від 1 до 6 градусів морозу. 12 та 13 грудня очікується невеликий сніг. Температура повітря вночі та вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.